У Потіївській спецшколі-інтернаті навчається 108 учнів. У цьому закладі приділяють посилену увагу не лише освітній програмі, а й розвитку творчості дітей, а також різнобічним підходам до реабілітації та лікування підопічних. Виховна система побудована так, що діти мають можливість розвивати свої творчі здібності у гуртках, секціях. Дітям тут роблять масажі, тричі на тиждень уроки лікувальної фізкультури. Є в нас іпотерапія, і інші нетрадиційні методи, такі як апітерапія і бальнеотерапія. Умови для навчання та лікування в інтернаті називають одним із кращих в області. Єдине, чого зараз прагнуть працівники закладу, це перепрофілювання інтернату в навчально-реабілітаційний центр. Це дасть змогу опікуватися дітьми з раннього віку, а відтак робити лікування ефективнішим. Як відомо, найкращі результати можна добитися в ранньому віці. Коли в нас буде створено реабілітаційний центр, ми матимемо можливість відкрити початкове відділення, де будуть прийматися діти віком до 6 років. Я думаю, що маючи таку прекрасну базу, маючи спеціалістів, ми докладемо максимум зусиль для того, щоб допомога для таких дітей прийшла раніше. І щоб вони не тільки здобували освіту надалі, а щоб вони мали можливість отримати в ранньому віці допомогу із сторони спеціалістів, які у нас є. За словами Йосипа Заполовського, обласна рада готова підтримати ініціативу перепрофілювання закладу. Оскільки на Житомирщині вже є успішні приклади, коли зміна статусу призвела до поліпшення умов реабілітації підопічних. Ми якраз йдемо по цьому шляху, по шляху створення реабілітаційних центрів в області. Вже ми відкрили 6 таких реабілітаційних центрів. І дійсно практика показала, що треба мати такі спеціалізовані заклади, як реабілітаційні центри, де сконцентрувати найкраще обладнання, найкращих спеціалістів. А коли я подивився умови у Потіївській школі-інтернаті, тут є всі умови для того, щоб розширити цей заклад. І по кількості дітей, які тут будуть перебувати в майбутньому, і дійсно зробити от на декілька районів цієї зони реабілітаційний центр. Тому ми працюємо над цим питанням, і я думаю, що рік-два і тут буде працювати реабілітаційний центр.